В Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту в Одесі поклали вінки та квіти до пам'ятного знаку «Дорога смерті», що знаходиться у сквері Прохорова. Страшні події часів Другої світової війни, коли нацистські війська знищили мільйони євреїв, а з ними і представників інших національностей, назавжди залишаться в пам'яті очевидців та їхніх родин. Це має знати кожен з нас. З людьми, які пережили жахливі переслідування у ті криваві часи в Одесі, зустрілась наша знімальна група. Фотографії, представлені військово-історичним музеєм на експозиції, присвяченій Голокосту, яскраво ілюструють ту ненависть до єврейського народу та представників інтелігенції того часу, зокрема, яку проявляли окупанти у Другій світовій війні. Захоплена румунською королівською армією, Одеса у 40-х роках 20-го століття побачила моторошне обличчя смерті, яка прийшла з ворожими військами. 27 января 1944 года Красная Армия, в составе которой было большое количество наших соотечественников, украинцев, освободила один из крупнейших концлагерей нацистской Германии. И вот именно эта дата, она считается днем памяти жертв, которые принесла нацистская Германия в те нелегкие годы. Щороку в нашому місті пам'ять загиблих вшановують біля меморіалу «Дорога смерті». Тут ще можна зустріти живих свідків подій Голокосту в Одесі. Михайлу Славуцькому на той час було 6 років. Згадує, як не раз тікав із старшою сестрою від загибелі. Зимою нас вигнали на вулицю і погнали в Доманьовський район. Спочатку на Слободку. На Слободці подержали, потім сказали матері, пусть дети идут в детский дом. Ну и мы пришли где-то в баню, как какой-то дом. А там сказали, мы с сестрой шли, она старше меня на 6 лет. И когда мы пришли туда, там эти женщины говорят, раздевайтесь. Сестра уведет, там голые дети, обмороженные лежат, мертвые. Так мы оттуда сбежали с сестрой. Голокост – хай чорна, але сторінка нашої історії. Сьогоднішнє і наступні покоління мають знати і пам'ятати, через що довелося пройти жителям України під час Великої вітчизняної війни. Для прикладу можна сказати, що в качестві карательної акції проти дій одеських партизан на Олександровському проспекті було повішено в годи окупації порядка 300 одеситів, і неділю запрещалось знімати тіла погибших, казнених місцевим жителям. Вічна пам'ять загиблим та мудрість нащадкам, аби така трагедія ніколи не повторилася.